З нами на зв'язку буде зараз міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він вже з нами на зв'язку. Це дуже добра інформація. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас також. Знаю, що зараз багато у вас роботи, тому дуже велика вам дяка за те, що ви доєдналися до марафону, спільного телемарафону «Єдині новини». Важливо зараз почути про те, що коїться всередині країни. Зараз багато міст чинять опір, і ви працюєте, ваші працівники також працюють разом з теробороною, разом з військами України, допомагають знищувати диверсантів. Зараз, станом на цю годину, наскільки зараз складна ситуація, ну, зокрема, в всій країні, ви міністр, ви відповідаєте за всі міста, за всі території, але в тому числі і в тих регіонах, де зараз найгарячіше? Ситуація в Україні загалом стабільно тяжка, але я роблю акцент на слово «стабільна», тому що стабільність – це те, що ламає плани ворога щодня. Стабільність – це те, що нам дає надію на те, що завтра ми зможемо не тільки відбити всі атаки, але і перейти у наступ. І такі приклади вже є, наші Збройні Сили це активно показують щодня. Я звертаю увагу, звичайно, на те, що 10-й день протистояння, 10-й день цієї жахливої війни, але ми додаємо нових фактів патріотизму. Я згадую Херсон сьогодні, Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, де тисячі людей вийшли з тим, щоб протистояти окупаційній владі і підтримати Україну. Це такий приклад, яким не важко розуміти росіянам. Чому виходять ці люди? Що вони роблять під домами автоматів, під загрозою смерті, без зброї? Вони виходять протистояти ворогу, показувати, що ми єдині, що ми непереможні. Поліція, національна поліція зараз прослуховує інколи розмови окупантів, які беруть українські картки і знаходяться на сході держави. І там постійно проходить інформація про те, що вони розбиті емоційно, вони виснажені, вони не знають, що з кожного вікна відбувається стрілянина, вони сплять по 2-3 години на добу, тому що їм не дають спати українські диверсанти, люди, які просто з мисливськими гвинтівками виходять і стріляють їх вночі. Вони перелякані, вони переживають за свої кошти, які вони зароблять в Росії і не зможуть отримати. Тому з кожним днем нашого протистояння по всій країні наш дух зростає, дух російських солдат абсолютно руйнується і плавиться. Пане Денис, таке запитання хочу вам задати. Сьогодні, протягом наших останніх годин ефіру, говоримо трошечки про те, що буде після війни. Після війни. Після війни у українців буде, у багатьох українців буде більше досвіду поводження зі зброєю. І, напевно, зброї буде більше. Бо говорили про закони, які приймають. Зараз людям спрощують доступ до зброї. Як вважаєте, складніше буде вам працювати, поліції, Нацгвардії, чи навпаки, дух, який зараз українці показують під час цієї війни, допоможе підтримувати порядок в Україні? Мені здається, те протистояння, яке сьогодні показує не тільки військові, але й цивільні, говорить про те, що наше суспільство готове до великої кількості зброї. Так буде непросто. Так ми розуміємо, що після закінчення періоду воєнного стану частину зброї потрібно буде здати, але однозначно демілітаризація, яку заявив і проголосив Путін на Україні, не відбудеться. Відтепер кожна родина, я думаю, що завжди має мати зброю. І це важливий меседж і важливий крок наперед до стабільності в кожному нашому селі, селищі і вулиці. До порядку, який сьогодні забезпечує українська армія, українські поліцейські, гвардійці, а завтра – також і всі громадяни, які одним строєм стали з усіма тими, хто має захищати Україну. В такому разі інших шансів у ворога просто немає. Впевнений також в цьому, пане Денисе. Останнє запитання. Щойно йшов на роботу, бачив, як тероборона примотує до стовба мародера, як вони сказали. Як ви ставитеся до таких методів боротьби з тими, хто порушує порядок під час того, як українські війська, тероборона, вся Україна чинить опір? Це не самосуд? Будь-які крадіжки з магазинів, з приватних будинків сьогодні у простої людини викликають просто ненависть.
Але закон чітко каже, і поліція ефективно працює про те, щоб вилавлювати. Їх вилавлюють всі, в тому числі працівники Служби безпеки, розвідки. Прості громадяни передають нам, і ми піддаємо їх суду.